друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Колишній керівник Черкаського ЦНАПу Руслан Дмитренко, а нині військовий ЗСУ, закликав міського голову та депутатів Черкаської міськради справедливо витрачати бюджетний ресурс. Я вам спиться, депутату Черкаської міської ради, які сни бачить міський голова. Надіюся, що сниться наша перемога. А що роблять вони для наближення перемоги? Приймають рішення в інтересах містян, тільки інтереси ці чомусь різні. Скажіть мені, солдату в минулому мирній особі, яка взяла до рук зброю і пішла захищати свою вітчизну, своє місто, свою домівку і сім'ю від ворога, яким чином відкриття пляжів чи асфальтування дороги в місті може допомогти у цій війні? Як це врятує моє життя чи життя моїх побратимів? Яким чином утеплення школи, в якій не будуть вчитися діти найближчим часом, допоможе вирвати з рук смерті пораненого бійця, вчасно евакуйованого з поля бою на автомобілі, який тільки молитвами бійців та у паракіри здоровому глузду продовжує їздити? Яким чином купівля транспорту комунальним підприємствам міста допоможе побачити засідку ворога і цим зберегти життя моїм побратимам? Спролита кров біля міськради Житомира швидко повернула її депутатів до тями. Війна продовжується і завтра чи післязавтра не закінчиться. На жаль, зрозумійте, нас не так багато, ніхто не буде воювати, крім нас, за нашу землю і свободу. Хто може воювати, воює, хто не може, допомагає гуртом і чорта подолаєм. Бюджетний ресурс повинен витрачатися справедливо, відповідально ставитися до цього. Паралельно з цим у Чернівцях районна рада звернулася до Міноборони та президента щодо зловживань командуванням 92-го ОБТРО 107-ї ОБТРО РУЗАХІД, де зазначається, що депутати одноголосно підтримали звернення до Міністерства оборони України, головнокомандувача Збройних сил України, командувача сил територіальної оборони Збройних сил України, оперативного командування Західу щодо того, що керівництво 92-го ОБТРО 107-ї ОБТРО РУЗАХІД систематично порушує бойовий статут КУПАП Кримінального кодексу України. Як пише Жук, військові скаржаться на командира 92-го ОБТРО підполковник Марич Олександра та його помічницю з правової роботи лейтенантку Кордельчук М.І., які перебувають у стосунках та упереджено ставляться до окремих офіцерів та солдатів, безпідставно їх звинувачують в невиконанні команд, ігнорують нагальні окремі питання особового складу, проявляють особисту неприязнь. Внаслідок цього у березні 2023 року деяких основних офіцерів управління усунули від посади чи перевели на інші формування. Вся ця нездорова атмосфера призвела до різкого погіршення морально-психологічного стану в колективі та боєздатності батальйону, йдеться в повідомленні. Військовослужбовець зазначає, що від перших днів створення батальйону командир батальйону підполковник Марич Олександр фактично усунувся від виконання найбільш важливих командирських завдань і функцій та свідомо ігнорує розгляд рапортів переважної більшості військовослужбовців батальйону щодо законних відпусток або медичних обстежень, також не розглядає своєчасно іншу документацію, яка ведеться в штабі батальйону. Крім того, підполковник Марич ОВ та лейтенант Кордельчук МІ особисто здійснюють морально-психологічний тиск на тих військовослужбовців, які обґрунтовано піддають сумніву законність їх дій, а тих, хто не піддасться тиску, переводять в інші військові частини з порушенням визначеної процедури, використовуючи при цьому свої зв'язки у вищому командуванні, йдеться в повідомленні. Також зазначається, що комбат принижує людей, може спокійно обізвати солдата дятлом, до офіцерів – ви сексуальні меншини. Комбат ЗСУ розмовляє виключно мовою окупантів російською. Ігнорування законодавства України військовим керівництвом в умовах війни виглядає ще і як зрада, йдеться у повідомленні. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!